світле. Приймаємо. Рождество Твоє, Христе Боже наш, Боже, я мене родився, небо звізду служащим звіздою чекуйся. Тебі кланятися сонцу правда, і тебе видіти слово Сокривостока. Господи, слава тебе. Славляю Бога і вас, перепрошую, що без дозволу ваш поріг переступаю, але не сам, є братія мав, які прийшли з далекого краю. Якщо хочете, більш повім, де Христос родився, все розповім. Мир вам, браття, мир голошу, світло у іску вам приношу. І, братні, прийміть, і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина. На цей грішний світ нині Господь переслав свого сина. Він народився в яскині, де бідна челядь, де билина. Радуйтеся, добрі люди, та збирайтесь відусюди. Доверте, поверніться, Сину Божому вклоніться. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли, весь світ нині заселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, заселіться, рожденному поклоніться. Породила діва сина в Віфлеємі, в яскині, в яслах дивних жито сіна. Отож Бога величаємо, йому пісню заспіваємо. Ой, дивное народження Божого сина, породила Ісуса Христа Діва Марія. Породила Ісуса Христа Діва Марія. Гутен морген, я до вас у найкращий для вас час. Ось генту, мостурбу, все міняву, все купу. А що треба, та продам, бо я мав файний граф. Чекай, жиди, пряче торбу, то не буде твого торбу. І втікайте без розхижі, кочми будуть твої гроші. Доста же нас дурити, ми без тебе годні жити. І без блуду, і без мороки, я у нас свої пророки. Та ви так помудріли, треба обисти і здуріли. Оби до вас біда прийшла, бо вам цієн конюк раба щорту пекав взяв. Хто мене тут споминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Там, де шпарять шахраї, то мої товариші. Там, де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці. Тому я жвавий і моторний, тільки що мало чорний. Так зато ім'я такої мав, чортом я назвав. Боже, Боже, поможи позбавитись цього сатани. Мир вам, браття мої милі, тут сладкі пекельні сили. Нічого не лякайтесь, тільки віру Бога мати. Бог мене сюди послав, щоб я вас остерігав. Стріхать її на полі від усякої негоди. Ти чуєш, свату, що із це маляв повіло? Не журися, любе свату, буду я людей цькувати. Щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу. Один одного, щоб били добре сату, Богою купили. Туди ми будемо жити. Як не чисто сиво йди? Що? Жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, я ні лаву не краду. Що купу та за гроші? Масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани. Били мацкар, били козаки, а й божит живий бідак. Божит має грубі гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, честь жінок, все вам дасть за них жидок. Як женете, та вступлюся, а я бо я ще повернуся. Ой, діду, більше не спав! Ти навіть не спав, кри собі сам! Ой, та нащо не кличеш, може вином пивом гостить хочеш? Йой, не похибіло би, моє горло добре усохло, то опініє. Ні, місця гостити не буду, хочу тебе зазвідати, а Ісус Христос був на все світ це роздати. Що за ніці, не йде ти два людини годин їх полечити, та не буду з ними говорити. Діду, та який це німці, це повторюсь. Кіть пастирі з ангелами, та може з ними фігіва? Чи то правда, дідусь Ісус Христос сиродить? Що нас баламудять комуністи та ЄО? Істина то, хлопці, правда, що Ісус Христос на цей світ сиродить і спасіння нам приносить? Хей, такі, то правда, то треба самої дороги молися! Що, молися? Не будуся молити, мило дорогою. Іду. Хрестися! Що, женіся? Я вже давно жена. А коли зустріч? Давно то було, що їм через гору, через ріка стріти Марійку дала їсти, дала пити, не забула посолити. Чекай, діду, це то я була. А то бабко. Ти відповів мене. Ну то завінчуйме сим газдом. Зачекайте, зачекайте, ви так просто, дідику, вже уцід не втікайте. Ви так просто не йдіть, як істе прийшли та щось і попросіть. Господарі той хороші, вони мають грубі гроші. Є доляр, мало гриню, не дати нам повинні. А й по гроші поносити, дідику, повіжте. Треба випить, закусити. Треба горілку, треба шнапсу, бо ми пам'ятали.